партнер показу магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! Цей шалений рік от-от добіжить кінця, і поки від святкувань, салатів і сорому нас відділяє ще кілька годин, хотілося би подякувати вам за черговий рік, проведений разом, і не стільки підбити підсумки, скільки пригадати найважливіші події ігрової індустрії 2020 року. Тож не гаймо часу, поїхали! 2020 рік, здавалося, хотів стати найкращою ігровою екранізацією в історії людства. От тільки якщо в перші його місяці нам світив повноцінний Fallout, то далі почався такий собі Resident Evil, який допоміг нам відчути всі переваги та недоліки віддаленої роботи і соціального дистанціювання. Тож повний перехід масових заходів у онлайн-формат, зріст популярності абсолютно всіх цифрових сервісів, рекорди відвідуваності Steam'у та, звісно ж, постійні перенесення довгоочікуваних релізів стали для нас цілком звичним явищем. І на тлі цього Microsoft ще до запуску нового покоління консолей вирішили серйозно взятися за свої сервіси. Наприклад, стрімінгова платформа Mixer запустила і неабияк лояльну до стрімерів програму підтримки. Однак все одно так і залишилася номером 4 після Twitch, YouTube та навіть Facebook Gaming. Тому яснозорий Філ вирішив не тягнути з неминучим і влітку остаточно закрив Mixer. А от з геймпасом усе вийшло значно краще. За цей рік сервіс виріс до небувалих розмірів, колосально підвищив свою гравецьку базу і став неймовірно важливим елементом дистрибуції ігор, завдяки якому людству стало простіше відкривати для себе нові та круті проекти. Ну а геймпасу потрібні якісні ігри, тому Філ Спенсер, скориставшись перком «Нескінченні гроші», придбав Ninja Theory, Double Fine, Obsidian і ще купу крутих студій. А найбільшим шоком стала купівля Bethesda з усіма торговельними марками та підлеглими студіями за неймовірних 7,5 мільярда доларів. Само собою, дехто вже спішить ставити на згаданих компаніях хрест типу «Ааа, продалися, тепер тільки будуть клепати різне мультиплеєрне гівно», забуваючи, що оце, так би мовити, мультиплеєрне гівно, Bleeding Edge, Grounded тощо, були зроблені саме для того, щоби швидко підзаробити і перебитися до якихось великих проєктів. А от Філу Спенсеру потрібні не мультиплеєрки, а дійсно великі синглові проєкти, і на їхнє створення грошей він аж ніяк не шкодуватиме. Інклюзивність, репрезентативність, різноманіття. Всюдисуще напихування цих речей, де тільки треба і не треба, відверто вже набило оскомину. Згадайте хоча б нові правила присудження премії «Оскар» чи основні тези рекламного просування нещодавньої гри від Dontnod під промовистою назвою «Та за що?». Втім, на ці поняття можна дивитися інакше і пам'ятати, що у ваші ігри можуть грати люди з вадами зору чи слуху, порушенням координації, дислексією або що. Власне, Microsoft одним із перших узялися за цю проблему кілька років тому, випустивши на ринок свій адаптивний контролер. Але у 2020 році ця тенденція нарешті набула відчутної масовості. Великі видавці почали випускати для своїх підлеглих рекомендацій з поліпшення доступності своїх ігор. The Last of Us 2 могла похизуватися одним із найгнучкіших меню для людей із вадами, а слідом за нею подібні функції з'явилися у більшості великих проєктів цього року. Зрештою, навіть на The Game Awards з'явилася відповідна номінація. Само собою, перелік доступних можливостей все одно ще далекий від бажаного, але те, що турбота про зручність геймерів потроху стає невід'ємним атрибутом індустрії, це неймовірно важлива і крута річ. Інша яскрава історія цього року – це раптовий злет кооперативної гри Among Us, про яку згадали, по суті, аж через 2 роки після її релізу. Причина такої несподіваної популярності проста. Among Us – це ж, по суті, стара добра настільно-застільна мафія, але оскільки в силу пандемії люди довго не могли збиратися разом в одному приміщенні, то потреба хорошого аналога улюбленої гри дала про себе знати. Власне, розробники працювали над повноцінною другою частиною, та коли щоденний онлайн Among Us сягнув понад 3 мільйони гравців, вони все ж вирішили не розпорошуватися та зосередитися на підтримці гри, яка потрібна людям саме зараз. Чесно, нема жодних гарантій, що наступного року Among Us втримає свою популярність, але це не так уже й важливо. Бо сам факт цього успіху, оця неймовірна історія попелюшки, в якої трохи залагало, це вже неабияке досягнення, і конкретно тут, конкретно зараз автори Among Us здобули і зробили значно більше, ніж хтось цього чекав.
Fortnite – це давно уже не просто гра, а соціальне явище. За 3 роки свого існування вона дозволила розробникам флексити як нікому іншому. Віртуальні концерти, кінопокази, колаборації з зірками, благодійні акції, гора кросоверів. Бляха, та розробники Fortnite зробили те, чого в принципі не може собі дозволити жоден ігросервіс. Добровільно вимкнули гру на цілих 2 доби. І ось Epic Games розійшлися настільки, що свідомо обійшли платіжну систему Apple у мобільній версії гри, дочекалися санкцій з боку яблучників, а тоді подали до них до суду, обігравши це як боротьбу проти тирана-монополіста. Повноцінний судовий процес почнеться тільки наступного року, але в будь-якому разі це вже неймовірний прецедент. Epic Games завдяки Fortnite спершу домоглися появи повноцінного кросплею між консолями. Потроху реформують звичний для індустрії розподіл прибутків, тому так, якщо комусь і вистачить зараз снаги тягатися з Apple, то тільки їм. Проект живий, проект рухається. Ми отримали аж цілу жменьку інфи за рік та 2 відео. Це вже краще, ніж нічого. Ну а в найближчі тижні ми постараємося поспілкуватися з розробниками і витягнути з них ще трошки цінної інформації. Тому так, стежте за анонсами. Ну і, звісно ж, однією з найголовніших подій року стало нове консольне покоління, яке виявилося не таким вражаючим, як попередні. Втім, це було очевидно, бо ганятися за графлом уже нема сенсу, та й Sony з Microsoft давно готували свою аудиторію до того, що нові консолі матимуть у пріоритеті 4К 60 FPS і швидкі завантаження, а не супер-мега-гіпер-ультра-фотореалізм. Що приємно, старт нового покоління виявився напрочуд вдалим. PlayStation 5 за місяць придбали майже 3,5 мільйона разів, що стало рекордом для домашніх консолей в історії. Xbox Series розійшлася накладом у 2,5 мільйони пристроїв, що теж виявилося найуспішнішим стартом покоління для Microsoft. Тепер залишається тільки спостерігати, як ситуація розвиватиметься далі, але запам'ятайте, що треба грати в хороші ігри, а не платформи. Ну а що стосується Cyberpunk 2077? Ні, це все ж тема для окремого відео. До того ж, не хочеться зараз закінчувати на сумній ноті. Але на цьому дійсно все. Останній плейнюс цього року добігає кінця, тому хочеться вкотре подякувати вам за те, що дивитеся нас, слухаєте і читаєте, за підтримку і словом, і гривнею, і за дружню атмосферу. Ми тішимося і пишаємося, що поруч із нами є така крута спільнота. Нехай у новому році вам не зірвуться жодні плани, нехай вас оточують лише хороші люди, а ваша праця отримує гідну винагороду. Ну і звісно ж, здоров'я вам, бо ви бачите, яка хрінь досі коїться довкола. А ще навіть попри святкування заходьте на play.ua.net, адже там уже для вас є чимало цікавих матеріалів, а попереду ще купа всього. І огляди, і конкурси, і підбірка найкращої ігрової музики минулого року, і звісно ж Play.ua Game Awards. Тому до зустрічі на порталі або на каналі Play.ua, бережіть себе і веселих вам свят!